Минулого разу було дуже багато запитань під відео моїм від моїх підписників, тому сьогодні вам відповідаю. Перше хочу відповісти на питаннячко, по якій пропозиції я робила замовлення. І так, я замовляла через інтернет-магазин «Шафа». Також я маю каталог. Правда, не знаю, із якого, до якого числа він є, але він не щодавно в мене з'явився, тому буду показувати ціни, які зараз діють в Іверше. Тут є деякі такі позиції. Наприклад, ось цей кремчик тут коштує нічний ліфтинг 464 гривні з знижкою мінус 50%. І так, зараз хочу вам знайти ось такі гельчики для душу. Такий набір, три штучки, вартість 219 гривень. Де входить магнолія, бразильська кава, гранат, рожевий перець. Це по 200 мл баночка. А однейка коштує 99 гривень по спецціні. На шафі я замовляла таку баночку і таку. За приблизно 70 гривень однесенько. Ось цей крем для рук мені йшов у подарунок до замовлення мого. Я вже його майже використала. І зараз покажу вам зблизька, яку консистенцію він має. Ціну на кремчик для рук. Крем для рук Арганія Троянда 99 гривень. Далі помадка бальзам для губ 89 гривень. Дівчата, хочу ще раз наголосити, що ціни від каталогу можуть відрізнятися по цінам зараз на офіційному сайті. І щодо ароматів, моноароматів, ось така ціна їхня на мінус 50%, 434 гривні, а гель для душу 84 гривні. Ось бальзамчик і шампунчик з серії живлення та відновлення. Ось цей я замовляла, точніше не замовляла, а купляла в магазині Іверше. І коштував він приблизно 159 гривень. А тепер показую ціну. Каталозі 145 гривень. Звичайно, є і за меншу вартість шампуні.
десь такий 89. Далі м'якість і шовковистість за 145 гривень. Цей також мені дуже сподобався. Хочу ще вам показати ось таку красиву косметичку. Вона прийшла до мене в подарунок. Так вона виглядає. Тканинка, здається, льон. Вона невеличка, але сюди можна ще вкласти. Трішки місця, там гельчик 200 мл, демакіяж 100 і кремчик для рук. Сюди можна ще помістити бальзамчик для губ. Я сподіваюся, це відео сподобалося. Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у нових відео!